не з поразкою. Тим паче для тренерів, які борються за виживання. Чичиков штрафному майданчику 1-1! Олексій Чичиков забиває, зрівнює рахунок у нашому матчі. Зірка, не гасне зірка. Навпаки, зараз горить і зрівнює рахунок. Олексій Чичиков, він не вперше в цьому сезоні завдає гольових ударів. Зараз класно він розбирається в штрафному майданчику чорноморця. Ось так, здавалося б, легко і просто забиває зірка на чорноморці. Рахунок 1-1 стає у нас у нашому матчі. І дивимося, що буде далі. Що дивимося, друзі? Фаворов. Рассадкін. Закидання на Чичикова. Класно, той обходить одразу трьох опонентів фактично. Рассадкін побачив, куди віддати. Татарков, Вахта. Хто там ще був? Та Зубейко.